триває інформаційний ранок понеділка. Студії Тетяна Будь. Вітаю вас. Троє військових загинули минулої доби на Сході. В штабі АТО зафіксували 14 обстрілів. Бойовики застосовували майже все наявне озброєння. Найгарячіше було на Світлодарській дозі. Українських захисників російські найманці обстрілювали з важкої артилерії калібру 152 та 120-мм мінометів. З таких мінометів ворог вів вогонь біля Лебединського та Павлополя, а з БМП противник гатив по позиціях сил АТО біля Гнутового. На передових рубежах побували напередодні і наші кореспонденти. Ничего не трогаем руками. Почему? Потому что территория была ранее принадлежала сепаратистам. А что находите? Растяжки. Мини. Дуже багато саморобних виробів. Не маскують під, там, під пачку сока. Цю територію вже більш як рік тому наші військові відбили в бойовиків. Проте й досі ходити тут можна лише перевіреними стежками. Я пробігаю, ви пробігаєте і всі по одному. Там є одне місце, воно прострілюється. Там прострілюється, а ви там ризикуєте. Лінія оборони наших бійців – суцільні руїни. Ворожі обстріли не вщухають. Уже тиждень, як на передовій з'явився стрілець із протитанковою рушницею, кулями розбиває цегляні стіни. ПТРД у них, ПТРС работает, это регулярно, это 14,5 калибр. Он передвигается, получается, у него два пулеметчика, они нас отвлекают и только высовываются чуть-чуть. У них тепловізори як би стоять теж, і він, виходить, з ПТРД тебе. Окопи противника тут можна розгледіти і без оптики. Ось це в цих розвалених, у них СПшки, вон диміться їх бліндаж, розстояння 70-35 метрів, в зависимості від часу суток. Акуратно голови. У промзоні на території колишнього дачного селища бойовики обладнали три лінії оборони, і в кожної своє призначення. Первая постоянно провоцирует каждый вечер, только темнеет. На второй сидят там такие с ПТРД, с крупными винтовками, начинают прицельно бить, разбивать. Ну а третья там минометы. Там куча домов, подвалы занес минометы и все. При цьому бойовики намагаються, не виходячи з окопів, наблизитися до позицій наших військових. Ну видите, рядом подкапуются, блин, потихонечку. Що до нас підходять. З нічних обстрілів бойовики перейшли на цілодобові. Кілька днів поспіль від самого ранку б'ють по наших армійцях з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Ірина Баглай, Даніїл Снісар, Андрій Костюк. Новини телеканал Інтер. У Києві безхатько постраждав від вибуху гранати. Чоловіку відірвало кисть. Потерпілий розповів полісменам, що знайшов вибухівку на смітнику і приніс до пункту прийому сировини. Саме там вона і здетонувала, а більше ніхто не постраждав. У Хмельницькому затримали псевдомінера. Напередодні молодик повідомив одразу про два заміновані об'єкти – школу танців та адміністрацію речового ринку. Вибухівку шукали піротехніки, надзвичайники та поліцейські зі службовими собаками. Пізніше затриманий пояснив, мав особисті образи на правоохоронців і так вирішив з ними поквитатися. Тепер чоловік може сісти за грати. Відповідальність за вказані діяння – передбачає Кримінальним кодексом України стаття 259, частина перша, і наступає санкція від 2 до 6 років позбавлення волі. У Стамбулі представники українського духовенства провели недільну службу, після чого відвідали церкву Святого Георгія Побідоносця і зустрілися зі Вселенським патріархом Варфоломієм. Докладніше мої колеги. Це храм святого апостола Андрія Первозваного в Стамбулі. Саме цей святий заснував Константинопольську церкву. Парафіяни сходяться сюди на молебень. Недільну службу провів владика Антоній, митрополит Бориспільський і Броварський. Запалені свічки, молитва. У просторому храмі яблуку ніде впасти. Люди діляться враженнями. Дуже впечатлило, звісно. Душа відкрилась прямо. Після служби представники українського духовенства відвідали церкву Святого Георгія Побідоносця з головним храмом Константинополя. Тут священнослужителі приклалися до нетлінних мощів трьох святих. Після цього зустрілися зі Вселенським патріархом Варфоломієм. Пресвятіший благословив нашу країну і звернувся до всього народу. Я передаю різдвяне привітання і бажаю, щоб у новому році у вас був мир, єдність, добробут заради слави Божої і на благо всього людства. Наша православна церква кожне богослужіння молиться за мир у всьому світі. І цей мир має бути характерною особливістю всіх православних вірян. Хай буде з вами Господь. Добрих вам свят. Владика Антоній, митрополит Бориспільський і Броварський зазначив, ця зустріч важлива для всього православного світу. Він переживає о тех событиях, которые происходят и в обществе,
и в украинском православии, и будет молиться для того, чтобы Господь умиротворил каждого украинца, и чтобы Господь даровал мир и нашим людям. На зустрічі говорили і про політичний тиск на церкву. Мы проинформировали Святейший Патриарх о ситуации как в политической жизни Украины, так и в религиозной жизни Украины. И получили от него заверение в полной поддержке канонической церкви. И им были высказаны мысли о недопустимости дискриминации канонической церкви на законодательном уровне, о недопустимости гонения на прихожан нашей канонической церкви. Он поддержал нас в том, что государство не должно вмешиваться в церковні питання і в міжцерковний діалог. Патріарх Вселенський Варфоломій запевнив, що й надалі підтримуватиме Українську православну церкву. Олександр Васильченко, Поліна Спасенко, Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер» зі Стамбула. Понад 1000 квадратних кілометрів лісу випала нищівна пожежа в Каліфорнії. Сотні рятувальників борються із займанням уже майже 2 тижні. Протягом цього часу їм не вдалося взяти під контроль навіть половини вогню. Цю пожежу вже визнали третьою за масштабами у штаті із 1932 року. Найбільш завантажений аеропорт у світі паралізувало через збій електроенергії. Міжнародне летовище Гартсфілд-Джексон в американському місті Атланта замерло на 11 годин. Скасували майже 1500 рейсів. Пасажири застрягли в темних залах очікування. Світло зникло через пожежу, яка пошкодила сітку електропроводів. Аеропорт відновив роботу годину тому. Навколо світу за 42 дні. Це новий рекорд французького яхтсмена. Він найшвидше обігнав земну кулю наодинці. Які секрети успіху відважного моряка і як його зустрічали на батьківщині? Про це дивіться у нашому наступному сюжеті. 42 дні, 16 годин, 40 хвилин і 35 секунд. Ще рік тому це були недосяжні цифри, а тепер новий рекорд навколосвітнього одиночного плавання без зупинок. Його встановив Франсуа Габар, 34-річний француз, інженер за фахом. Чесно кажучи, я такого не чекав. У мене була невелика надія побити рекорд, але я й не думав, що зроблю це з таким відривом. Габар випередив свого попередника, теж француза, на 6 днів і 10 годин. Той до своєї мрії дійшов лише з 5-ї спроби і каже, у Франсуа є чого повчитися. Те, що він зробив, для мене дуже повчально, адже подорож Франсуа була успішною з першої спроби. У нього не було за спиною невдалого досвіду. У неділю вночі Габар перетнув символічну фінішну пряму між південним узбережжям Британії і французьким островом Уессан. Цей момент зафільмував на відео для родичів та друзів. Маленька блакитна точка – це ми, червона лінія фінішу. Скоро перетнемо, ще з півхвилини. Потім у супроводі десятків інших яхт, феєрверків і водяних фонтанів узяв курс до французького порту Брест, де на героя вже чекали сотні шанувальників. Чимало допоміг мореплавцю його надсучасний тримаран-масив, швидкісний і оснащений найновішою технікою. До того ж, дисципліни та самоконтролю, кажуть знайомі, французові не позичати. Сам рекордсмен каже, життя моряка – це постійна боротьба з труднощами. Добре, що мені пощастило з погодою. Якби я вирішив 3 днями раніше чи пізніше, мені вже удача так не усміхалася б. Також сприятливі умови були і у Південній Атлантиці. Примхами природи Габар цікавиться з дитинства, навіть мріяв стати метеорологом. Красу океанів вважає поетичною, проте до власне спортивного плавання – байдужий. Попри це, мореплавству присвятив уже 20 років. А тепер подумує про те, щоб повторити навколосвітню подорож, але вже літаком. Анна Філь, телеканал «Інтер». 200 французів-сміливців вбралися в костюми Санта-Клаусів і пішли купатися в крижаній воді. Дійство відбувалося в Ніці, на узбережжі Середземного моря. Долучився навіть мер міста. Купання тривало до 10 хвилин, зате святкувати продовжили на пляжі. В Ніці такі запливи – давня традиція. Вперше їх почали влаштовувати ще півстоліття тому із нагоди початку зимових свят. І приємного вам початку нового дня і нового тижня. Чекатиме на вас вже о 9:00.